Привіт! Мене звуть Сергій Пономарьов, я очолюю ромську програму Фонду відродження. Зізнаюсь, колись у мене були стереотипи щодо циганів. Правильно, ромів. Упередження навіяні дитячими страшилками та чутками. Але всі вони розвіялися завдяки критичному мисленню та відкритості до спілкування. Насправді рома – звичайні громадяни України. Вони цінують родину, гостинність, прагнуть кращої долі для своїх дітей та важко працюють задля цього. Та, на жаль, їм на перешкоді завжди стоять упередження та дискримінація. Саме тому ми працюємо над подоланням цих бар'єрів. Допомагаємо ромським дітям і молоді отримати освіту, а дорослим – долати неписемність. Спростовуємо міфи про ромів та сприяємо налагодженню мостів для участі ромів у житті своїх громад. Бо там, де ми не шукаємо у ближньому ворога, панує взаємопідтримка та повага. Саме це допомагає українцям та рома пліч-опліч успішно розвивати свої громади. І ми не зупиняємося на досягнутому, адже реальні зміни не приходять раптово. Вони є результатом багаторічної роботи кожного з нас.